Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Військово-морські сили Франції замовили у компанії Naval Group демонстратор підводного безпілотника ОУДД Underwater Drone Demonstrator, Про це повідомляється у заяві компанії. Угода є результатом продовження контракту. Укладеного з Нейвел Груп 4 травня 2023 року, спрямованого на вивчення основних варіантів використання та системної архітектури дрона. Аврор Нейшвандер, директор з питань безпілотників, автономних систем і підводних озброєнь Нейвел Group, відзначив Нейвел Груп дуже пишається тим, що підтримує Міністерство Збройних сил Франції у вивченні цього інноваційного і проривного військово-морського потенціалу. Ми будемо використовувати ноу-хау», Набути в галузі військово-морських безпілотних систем за останні 10 років, включаючи наш демонстратор XLUV, який буде використовуватися як платформа для інтеграції та тестування технологій. Планується укладення наступних контрактів, спрямованих на розробку технологій для вирішення проблем тривалої витривалості та підводного виявлення. Демонстратор судна ОУДД Naval Group був вперше представлений у жовтні 2021 року та спроєктований за власні кошти компанії. Він був таємно спущений на воду на півдні Франції в листопаді 2020 року. Судно має довжину 10 метрів, яку можна збільшити до 25 метрів шляхом розміщення додаткових батарей або силових установок. Водотонна жність апарату становить 10 тонн. У майбутньому судно може бути використане для протимінних заходів або протичовнової боротьби, оскільки важка торпеда F-21 може бути поміщена в збройовому відсіку. Крім того, апарат може встановлювати мінні загородження.